А зараз давайте поговоримо про кандидатів, які не вписуються в загальні уявлення про політиків. Акторам і шоуменам ми вже не дивуємося, але ми знайшли тих, хто нас дійсно вразив. Вони здивують і вас. Дивіться, дивуйтеся і посміхайтеся. Вибори 2020 виявилися багатими на нові обличчя. Серед кандидатів – блогери, спортсмени, учасниці конкурсів краси і вже традиційно – актори-гумористи. Так, актор Віктор Гемко, який грає недолугого та веселого кума в гумористичному ситкомі, йде в мери Тернополя. У своєму передвиборному відео він порівнює рідне місто з Венецією та пропонує два варіанти розв'язання проблеми великої води. Або виділяти кошти з міського бюджету і закупляти гондоли, або модернізувати систему стоків і водовідведення. На місцевих виборах до Київради вперше балотується жінка-трансгендерка. Якщо б я відкрито заявила себе, хто я, там, кого я представляю, там, і, а що у мене є трансопит, я не уверена, що б мене взяли взагалі, в принципі. Анастасія Єва Домані кілька років тому змінила стать, зовнішність та ім'я, а тепер хоче змінити Київ. Вона відома своєю діяльністю на підтримку трансгендерних людей та ЛГБТ-спільноти. Мабуть, з-за того, що в мене не було політичного досвіду ніякого, я не спорчена. Ще одна кандидатка в депутати Аліна Сарнацька раніше працювала в сфері послуг інтимного характеру. Нині вона координаторка громадської організації, яка проводить профілактичну роботу серед наркозалежних і секс-працівниць. У політику йде, аби змінити ставлення людей до табуйованих тем. Дуже важливо вивести цю сферу з тіні і зробити життя людей безпечнішим. Я бачу дуже багато людей, які підтримують такі зміни. Я навіть знаю багато працівників поліції, які підтримують такі зміни. А я думаю, що в першу чергу ці зміни не підтримують дуже релігійно налаштовані громадяни, яких не дуже великий відсоток, та люди, які мають з цього зиск. А це Богдан Безпалов. 4 роки тому він дивував суддів одного з українських талант-шоу епатажним образом, записував кліпи зі світською левицею та мріяв бути зіркою. Я довгий час шукав себе і приїхав в Київ, поступив на режисера. Мені було важливо знайти, в чому я можу бути особливо унікальним. На своїх сторінках у соцмережах Богдан ще донедавна постив музичні новини та інтерв'ю. Але зараз він, можливо, остаточно знайшов себе і йде в депутати Київради. Ще одна зірка прямує в політику. Телеведуча та блогерка Олена Філонова поповнила список кандидатів у мери Києва. Наразі Олена збирається інспектувати столицю та шукати бруд у Раді. Я покажу всі підводні камені та скелети в шафі кожного кандидата.